Лохвичани відзначили День державного прапора та День незалежності України. Вручені посвідчення землякам, імена яких занесені на районну дошку пошани. До концертної програми долучилися й гості з Польщі. 22 серпня у Лохвиці відбулися урочистості та святкові концерти з нагоди Дня державного прапора та Дня незалежності України. У святкових заходах взяли участь голова районної ради Анатолій Храпаль, перший заступник голови районної державної адміністрації Ольга Папірненко, міський голова Лохвицької ОТГ Віктор Радько. Під час заходу відбулася урочиста церемонія підняття державного прапора України та вручення посвідчень про занесення на районну дошку пошани землякам, які є гордістю Лохвицького краю і чиї портрети виправдано зайняли почесне місце на районній дошці пошани. Відзначені вчителі, водії, трактористи, які своєю працею прославляють Лохвиччину. Голова районної ради Анатолій Храпаль привітав усіх учасників урочистостей та присутніх у залі з такими важливими для українців державними святами. Побажав добра та здоров'я і мирного неба над Україною. Такі люди є, які завжди працювали, славили нашу Лохвичину. І хотілося подякувати всім, хто в дійсності працює сьогодні, і бо все залежить тільки від нас. І з нагоди хотілося привітати вас Днем прапора. Це символ нашої незалежності, Днем незалежності. Бо вона дуже важко нам дається. Хотілося побажати перш за все мирного неба над головою, здоров'я, благополуччя кожній з вас, вашим родинам і всього найкращого. Спасибі. Упродовж цього свята незабутні емоції присутнім дарували художні колективи Лохвицького району, а окрасою концерту стали номери дитячого танцювального колективу «Черемош», який завітав на Лохвиччину із міста Венгожево, Республіка Польща.